7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі бойовики 7 разів порушили режим припинення вогню. Один український захисник загинув. Російські окупанти обстрілювали позиції підрозділів об'єднаних сил із заборонених калібрів неподалік Водяного. З протитанкових гранатометів ворог гатив по укріпленнях українських захисників поблизу Новомихайлівки та із озброєння БМП в районі Новотошківського. На Донбасі проти захисників гранітного російські найманці застосували артилерію 122-го калібру. Зважаючи на небезпеку ворожих обстрілів, армійці вели адекватний вогонь у відповідь. Новини з передової від Ігоря Левенка. Наші позиції в районі шахти Бутівка. Фактично, це вже передмістя Донецька. Навіть так звана «зеленка» не приховує масштабів руйнувань. Навкруги апокаліптична картина. Шахта Бутівка цього літа їй виповнилося 100 років. У свої найкращі часи тут видобували до 500 000 тонн вугілля на рік. Нині ж це одне з найнебезпечніших місць на фронті. Довкола самі руїни, жодної вцілілої споруди. І скрізь можна побачити місця, де загинули українські солдати. Ця земля рясна, полита кров'ю наших бійців. Та хлопці кажуть, російських найманців звідси витурили недарма. Армійці зайняли вдалий плацдарм як для наступу на Донецьк, так і для оборони Авдіївки. На позиціях в районі шахти нас зустрічає Євген, військовий медик. Перша ротація на війні. До того на Харківщині працював фельдшером карети швидкої. Одружився із дівчиною, вона з фронтової Красногорівки. Там спершу і відчув, що таке війна. Це страшно, на самом деле, це дуже страшно. Мне даже жена говорила, ты только, главное, звуков выстрелов, там, взрывов не бойся. Если слышишь свист, тогда бойся. И прячься, но старайся не суетиться, не бежать, а падать, ложиться. Та хлопець каже, постійно ховатися від обстрілів – то не його. Записався до українського війська. Тут вже бачив і кров, і смерть. К сожалению, да. Дело в том, что через неделю после нашего приезда уже у нас были ранены 2 300-х, 1 200-й. Огромна відповідальність за життя бійців лежить на мені, і не тільки на командирі. Від самого ранку армійці тримають зв'язок із рідними, адже до школи пішли діти. Татусі вітають їх із новим навчальним роком. Навчайтеся, навчайте, а ми тут забезпечимо ваш спокій та мирне небо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Президент Володимир Зеленський пообіцяв завершити війну на Сході якомога швидше. При цьому йти на неприйнятні компроміси Київ не буде. Про це заявив голова МЗС України Вадим Пристайко після майже 8-годинних переговорів у нормандському форматі на рівні політичних радників. Засідання завершилося напередодні в Берліні. За словами дипломата, бойові дії мають завершитися до кінця року. А всі шляхи розв'язання кризи представлять громадськості. Пристайко також повідомив, що на нормандській зустрічі домовилися про проведення перемовин на рівні глав держав України, Німеччини, Франції та Росії. Дати зустрічі іще не називають. Масове отруєння шаурмою у селищі Авангард Одеської області. Неякісним фастфудом отруїлися 37 людей, серед них 9 дітей. Усі вони купували шаурму в одному кіоску. Під час перевірки торговельної точки виявили численні порушення санітарних норм. Обставини інциденту у поліції ще встановлюють. 100 тисяч для Віки. Така сума необхідна на операцію маленькій черкащанці Вікторії Слободяник. 9 років тому дівчинці поставили діагноз ДЦП. Помилка лікарів стала справжнім пеклом для її родини. У свої 10 Віка не може самостійно ходити, їсти та навіть гратися. Але завдяки силі духу півроку тому дитина навчилася сама тримати спинку і навіть пересуватися навколішки. Щоб встати на ноги, їй зараз потрібна термінова операція на суглобах. Та на неї у родини не вистачає коштів. Мама, ну все, давай. Все. А тепер спинку вирівняй, давай. Розслабляйся, все хорошо, все. Ось так, через біль та сльози, 10-річна Віка прямує до повноцінного життя. Зараз дівчинка самостійно не може ні їсти, ні гратися, ні навіть ходити. Хоча народилась Вікуся абсолютно здоровою, каже її мама. Церебральний параліч у дитини в 11-місячному віці спровокувала лікарська недбалість, упевнена Світлана. Хворобу у її доньки діагностували одразу після проведення серії щеплень. Кожна прививка, як нам об'ясняв лікар, давала дистонію, тому що 7-місячна дитинка, в неї нервова система не дорозмин.
недорозвинута, їй заборонено робити прививки, там взагалі чи до года, чи до 2,5 років. Одні лікарі позбавили віку права на повноцінне життя, інші намагаються дитині повернути цей шанс. У візку в супроводі мами дівчинка мало не щодня навідується до дитячої поліклініки. Зізьми, дочку, зізьми. Давай ту дочку зізьми. Так, пальчиками ножки не можеш робити зовсім, так? Да? За останні півроку Віка навчилась сама тримати спинку. Є шанси на те, щоб вона стала на ніжки, це реальні шанси. Тільки треба в Києві зробити операцію і пройти її курси реабілітації. Такі висновки лікарів подарували надію родині дівчинки. Нині Віка з маминою допомогою посилено займається на тренажерах і намагається самостійно стати на ніжки. Ходити і танцювати – це зараз для дитини найзаповітніша мрія. Коли я піду, напевно, я хочу в школу танців. Тому що я хочу навчитися танцювати. Зараз це, на жаль, неможливо. Ну, коли мені зроблять операцію, це буде можливо. І чим швидше, тим краще. Але на необхідну операцію на суглобах батькам Вікторії не вистачає грошей. Оперативне втручання із реабілітацією коштує щонайменше 100 тисяч гривень. А їх родині взяти ніде. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Допомогти дівчинці одужати можете і ви за реквізитами, які бачите зараз на екрані. Також їх можна знайти і на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Ураган Доріан уже забрав життя 5 людей на Багамських островах і нестримно рухається вглиб території США, знищуючи все на своєму шляху. Швидкість вітру близько 300 км за годину. Кілька годин тому буревій вже дістався Флориди. У прибережних районах штату оголосили евакуацію. Загалом виїхало уже понад 1,5 мільйона людей. Влада заявляє, місцеві жителі опиняться в повній ізоляції, якщо не полишать своїх домівок. Адже ураган, як прогнозують, повалить дерева, підтопить мости і автотраси, відрізавши постраждалі райони. Берегова охорона США знайшла тіла 4 загиблих внаслідок пожежі на туристичному човні біля каліфорнійського узбережжя. 30 і досі вважають зниклими безвісти. Триває пошукова операція. Люди спали у палубних приміщеннях, коли з невідомих причин на борту зайнялося. За словами рятувальників, човен вигорів практично вщент і пішов на дно за 20 метрів від берега. Врятуватися вдалося 5 членам екіпажу, які одразу стрибнули у воду. Зберігайте тишу. У Парижі і передмістях тестують шумовий радар. Він дозволить знаходити занадто гучних мотоциклістів і автолюбителів. Пристрій оснащений 4 мікрофонами і самостійно може визначати джерело звуку. Першими тестувати апарат взялися мешканці спокійного столичного району Вільньов-Леруа. Запустити його офіційно влада зможе, щойно уряд ухвалить відповідний законопроект. І хоча у Франції діють закони, що обмежують гучність машин і мотоциклів, дотримують їх не усі. Поки що радар оснащений додатковою камерою, яка постійно записує картинку. Але ідея, звичайно, полягає в тому, щоб об'єднати відео і дані про гучність, аби точно визначати, хто шумить і куди порушник поїхав. Так ми доб'ємося ідеальної точності. Подвійна радість у берлінському зоопарку. У тамтешньої панди народилася двійня вперше в Німеччині. Обоє малюків здорові і трохи важчі за норму. Панденята під дбайливою опікою мами, яка чудово впорується зі своїми обов'язками. Народження малят мало не стало несподіванкою для доглядачів. Вагітність самиці підтвердили лише за тиждень до пологів. Щойно вони народилися, як самиця підхопила їх ротом і вмостила у себе на грудях, захищаючи своїми великими лапами. Це відбувається так інстинктивно і природньо. Ми всі з захопленням стежимо за всім і дуже щасливі. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.